У рамках світлинно-краєзнавчого проєкту «Моя мала батьківщина» Володимир Татарський і Олександр Рокосовик організували фотовиставку «Хуст і Хущина». На виставці представлені світлини міста та його околиць, і фактично виставка є ознайомчою для краян та гостей міста. Велика значна частина переселенців, які проживають на даний момент в нашому місті, була на виставці. Відповідно, школи приймають дуже активну участь, діти приходять не тільки з Хуста, а й з нашого ОТГ міської ради, ну, запрошуються для ознайомлення. Люди приходять, знайомляться, вдячні авторам. Я думаю, що ця виставка не остання буде в нашому місті, що ми будемо, ну, як галерея і фотохудожники, ми вже маємо давно співпрацю. І час від часу ми проводимо, організовуємо такі виставки. Однією з цілей виставки є заохочення молоді до споглядання природної краси та архітектурної спадщини рідного краю. З другого боку, пробудити інтерес навіть в підростаючого покоління, щоб всі ми маємо мобільні телефони, фотографи всі, але більш професійне споглядання. І, наприклад, так, як тут на світлинах є ранкова ситуація, вечірня, що саме жителі нашого міста дуже красиві фотографії світлини виставляються час від часу в Фейсбуку, де саме цікаве, жителі на себе дивляться збоку. Вони не знають, що їх фотографують, і досить такі цікаві кадри виходять, і, ну, інтересно, вже зацікавлені в тому є. І, так, направлення таке, більше людей заохотити, хтось захоче, хтось не захоче. Від початку війни кожна виставка у Хуській картинній галереї благодійна. Всі зібрані кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Ця виставка зараз фактично йде через нашу громадську організацію «Фойта», яка дуже допомагає Збройним силам. Ну і відповідно скринька встановлена для того, на пожертви Збройним силам. Кожен з авторів представив по 21 світлину. Виставка триватиме до 20 квітня.